Вітаю! Ви дивитеся програму «Про тиждень» і ми продовжуємо спілкуватися з вами про програму «Бюджет участі 2019 року». Сьогодні у нашому випуску буде одразу три гостя. Ми спілкуватимемося про останні три проекти, які залишилися ще не обговореними у нашій студії. Ви дізнаєтеся, які саме ці проекти, чому їх автори вирішили їх подати і, власне, з якими труднощами зіткнулися у процесі подання і подальшого просування своїх проєктів. Я вам представляю першого нашого гостя, це Дмитро Огородніков. Я вас вітаю, пане Дмитре, в нашій студії. І розпочнемо одразу, як то кажуть, з найголовнішого. Проєкт номер 10 «Друге серце». Презентуйте, розкажіть нам спочатку все по порядку, як, для чого, яка ідея виникнення цього проєкту і яку, власне, мету несете. Ще раз добрий вечір всім, хто нас дивиться. Проєкт «Друге серце», він чисто випадково так зробився. Я збирав пластик для протезування бійців АТО. Був такий з 2014 року фонд ОВЕС. І він збирав по всій Україні, це була всеукраїнська акція. Вони збирали і допомагали. Кому цікаво, кому що, скільки грошей, будь ласка, заходьте на їх сайт. І дивіться, люди в нас, ну, як вам сказати, не дуже у всіх така гарна ситуація грошова, тому люди грошима допомагати не будуть. А пластик, ну, це сміття, тому це… Це простіше. Так, це набагато простіше, але я стикнувся з тим, що люди, ну, треба, ну, добре, ну, молодець, але ніхто нести це не, ну, не хоче. В тому моменті, коли ти викидаєш цю пляшку, ну, ти не так, думаєш просто так, про цю пляшку. Тому я почав робити як контейнери, розставляти їх на роботі, по місту, де-не-де. От, ну, не дуже їх багато, тому що часу дуже мало. Угу. От, але, ну, що зміг, то зробив. І чисто випадково зустрів Ілью Юрченка, він сказав, є от такий бюджет участі, зроби проєкт. Угу. Кажу, ну добре, а скільки в мене часу? Він каже, 6 днів. Це було вже момент, коли 2018 ще приймали, попередні, так? Так, тобто в мене 6 днів і все, от заявку закінчено. Знайшли оцю фотографію з міста Бундаса, попередня, яка була, така залізна, з сіткою таке серце. От, я дізнався, де, що, калькуляції, ну це дуже складно, ці документи зробити, з одними домовитися, з другими, за місце і так далі. І вже, коли була презентація, сказали, а чого ти, ну, в мене там бюджет був там 16 100 з чимось гривень. А в тебе ж бюджет 200. Зроби там… Більший бюджет. Ну так, трохи дорожче зроби і так далі. В тебе є 2 дні. Ну, в мене сроки дуже такі стислі, обмежені, тому треба було щось дуже швидко вирішувати. Дуже допомогла Ольга Скульська, Ілья Юрченка, допомогла управління капітального ремонту, дуже допомогли. Ну і, звісно, сім'я моя допомагала мені. Тобто за 2 дні знайшли і коваля того, він швиденько, я йому сказав, що я бачу. І вже народився от той проєкт, який зараз ми бачимо. Тобто там 2 залізні руки, вони тримають то серце, воно буде з полікарбонату. Я можу показати глядачам, власне, сам малюнок, проєкт. А як він виглядатиме в натурі, ну, ми зможемо це побачити. Так, прошу вивести картинку на екран. Зараз ми зможемо побачити. Так, власне, це ескіз, так? Так, це ескіз, який коваль намалював, він скинув мені. Оце серце буде з полікарбонату, тобто воно прозоре. І, ну, такий посив, що треба оцю внутрішню пустоту чимось наповнювати. Заповнювати. Ну, от, отак от народилася ця ідея. Там буде підсвітка, ну, гарно, класно буде.
Ви сказали, що вам допомагало багато людей. Так, як так, допомагала так. Оля Скульська? Ми можемо уявити собі, з Ілією теж зрозуміло, а як допоміг, власне, УКС, управління капітального будівництва? Вони порадили мені декілька ковалів, ми з ними розмовляли. Ми розмовляли такі речі, тобто місце. І по місцю там є там проводка, нема там каналізація, де, як це зробити, до кого підійти. Тому що оці кошти, вони ж не даються тобі на руки, а тільки по безналу працюють. Тому треба було знайти ту фірму, яка по безналу вона прийме. Там вони можуть це зробити, не можуть це зробити. З якої сторони ту проводку тягнути, не тягнути. Ну, дуже багато таких от малих, але ну, досить. В результаті визначили деякі місця, де можна встановити, так, які так. саме це? Є місце, а там теж повинно бути, на Фейсбуці. Ага, ну ми знайдемо це раніше. Ну, так, я думаю, що в сюжеті ви про це говорили, так ми можемо потім сюжет переглянути по завершенню наших півгодини з Дмитром Огородніковим. Ми переглянемо. Так, ну ви можете просто прокоментувати поки що приблизно. Це головна така дорога, ну як головна, від мерії до моря, так, з плиткою така дорога. І зліва там є такий як магазин, там морозиво продають, ну таке. І справа від нього, там місце є якраз 9 квадратів. Тобто воно якраз вільне, там нічого не буде. Ну, зрозуміло. Питання було, що там ще є зрізане дерево, і там є ну, такий як маленький пеньок. Хто його буде викорчовувати, хто його виривати буде. Ну, а це теж гроші. Його обов'язково викорчовувати? Так. Чи можливо його ту композицію якось так зроблено, тому що ну так, треба забрати. Ну, я ж кажу, що дуже багато таких малих, але ну. Доволі таких питань, які треба зробити. От якраз мені от наш УКС і допоміг. Але за 6 днів це досить ну, реально виявилося. Дуже багато ну, питань, які, наприклад, я не міг відповісти. Тобто, там, щоб подати проєкт, треба, наприклад, не одного коваля, там, а три там, чи декілька, щоб можна було вибрати брати. Вибрати кращу пропозицію. Оцей завод з плиткою, тому що не буде просто на землі, там плитка повинна бути. Під плитку теж там якийсь там, настил робиться, щоб вона не просіла і так далі, і так далі. Тобто знайти ту бригаду, знайти, замовити цю плитку, розрахувати ту плитку, як воно буде і що. Тому ну, дуже швидко, дуже багато часу це забирало. Якщо, наприклад, ще хтось допомагав з проєктом, більш так активніше, тоді так. А, ну, дуже стислий в мене срок був. А мені цікаво, як це відбувалося от у сучасному світі, так? Тобто ви особисто ходили по цих інстанціях, так. Чи це все в телефонному режимі вирішувалося? Ні, я особисто ходив по всіх інстанціях. І якраз у телефонному режимі, куди я ходив, ще і таке було. Тому що треба було за ці 6 днів зібрати 20 підписей з паспортними даними. Оці паспортні дані, ну то, а на що й на тобі треба, а може ти кредит на нас будеш брати. Ну, тобто, ходити до кожного додому, це ну, 20 людей, то, ну, то дуже багато часу. Ну, але я так дивлюся, що, напевно, ідея дуже горіла, раз дійсно ну, так, було пророблено так. дуже багато роботи, так? Так, головне, що воно пройшло. Як дійсно ставилися люди, які цих перших 20 підписів мали дати? Наскільки вони позитивно поставилися до ідеї з розумінням? Ну, оці 20 підписів, сказав, молодець, там, ну, це то, працівники з роботи, там, близькі, знайомі, сусіди, ну, тобто отак. Тобто вони швидко зібралися? Вони навіть не питали, от, молодець, роби щось, отаке. А зараз на голосування, те, що люди так голосують, тому їх це ну, як от кожного людини, про проєкт, так? От виходить людина з свого помешкання, так він бачить там дитячий майданчик, так? Чи там відеонагляд, так? Він бачить, воно його стосується. Він зацікавлений на тому, щоб воно було. А мій проєкт, ну, мене питає, а на що нам треба? Тобто, поки кажу, він не стосується? Ну, це ж там і екологічно наш буде, і благодійність, тому що я про, якщо ну, він пройде, я думаю, що він пройде,
Є така ідея, щоб зробити і Южницький фонд, і оці кошти, які будуть, ми будемо не через фонд цей давати, а саме щоб Южницьким. Щоб вони у Южному залишалися? Так, саме Южницьким допомагати. Ну, тобто ще дуже багато роботи в цьому. От, ну, є такі ідеї. Угу. В нас є реабілітаційний центр для діточок, там теж їм багато чого треба. Тому... Ну, долучайтеся. Як швидко ви побачили результат, коли лише встановили ці контейнери перші для збирання пластикових кришечок? Десь місяця 4. Тобто, ну, люди, ну, не розуміли, на що воно треба. Всі думали, що із них там переплавляють їх, там якісь там протези з них щось будуть робити, там, ну, таке. Нічого з них не робиться такого. Вони просто на переробку йдуть. Причому не в нас, в Україні, якщо не помиляюся. Їх відправляють до Польщі. Ну, вони там цей момент з давайте більш детальніше, тому що дійсно давайте. У нас є зараз хороша можливість людям пояснити, як, що відбувається з цими кришечками, куди їх там транспортують і що з ними роблять далі, щоб, ну, все ж таки було дійсно зрозуміло сенс їх здавати. Тобто у вас є можливість зараз дійсно це пояснити. Ну, дивіться, на жаль, в Україні зараз нема такої технології. Польща, вона робила з них візки інвалідні. Прямо з них, так. Угу. І робила деталі, от окремі там деталі на це протези, так, вони робили це. От. Ну, тільки окремі деталі, не повністю весь. Тому, ну, от так от. Наші такого зробити не можуть поки що. От. Тому просто цей пластик здавався їм, а кошти вже перечислялися на цей фонд. Цей фонд вже до нього, якщо людина приходить, то дається куратор, який буде за цим займатися. Це або на протез, або на ліки, на реабілітацію. Допомагали спеціалістами, не тільки грошове там забезпечення, бо там дуже багато людей і роботи було цим зроблено. Тобто, чому вони цим займалися? Тому що в нас така є ситуація, що не всі, хто був на сході країни, вони військовослужбовці. Були добровольці, і державна програма про протезування їх, ну, не стосується. Тому люди так, ну, отак зробили. Тобто зараз державна програма вже досить так добре працює, і останнє там людині потребує там протезування кінцівки правої ноги, якщо не помиляюсь, там осаті все це є. От збирають для нього. Тобто він не має відношення зовсім до Сходу чи до якоїсь армії і так далі. Просто, ну, отак. Яке процентне співвідношення? Наприклад, ваш контейнер по місту ті, які я бачила особисто, це 5-літрові такі баклажки. Ну так, 5-6 літрів там. Як, скільки потрібно зібрати там цих кришечок, тими банками, чи як їх порахувати, чи кілограмами, так вони вимірюються, щоб отримати там якусь певну суму? Там, наприклад, 1000 гривень, там, за скільки кришечок? Зараз все це розкажу. Одна кришка, вона 2 грама по масі свої має. В Одесі приймають кілограм 5 гривень коштує. В Южному є людина, яка займається пластиком, мабуть, бачила біля кожного під'їзду. Так. Є такі, він ці бутилки збирає. От. Я з ним зв'язався, він каже, що я в тебе заберу їх за 4, тому що їх треба довести туди, мені треба зарплату людині заплатити, ну, просто так їздити то не буде. Тому 4 гривні за кілограм, от якщо я буду збирати, давати, він буде по безналу перечисляти, ну, каже, це якщо він прийде, там далі вже будемо розбивати якось. Угу. От, що він мені ще сказав? Те, що йому ці кришки не потрібні. Йому потрібні тільки пластикові бутилки, а ці кришки навіть заважають, тому що сам прес, він не може. Вони тверді. Ну, вона, там є повітря, і вона його не бере. Тому його треба або відкручувати цю кришку, або її пробивати чимось, щоб повітря виходило. Тому, каже, я тільки за, постав біля кожного, щоб люди навіть не ходили нікуди.
Я кажу, в мене фізично просто, ну, ти розумієте, скільки це під'їздів, я один буду ходити, ну... Відкручувати ці всі пляшки. Ну, або відкручувати, або просто їх зібрати навіть. Угу. Це дуже, ну, багато часу забирає, дуже багато. Тому, ну, якось так. Тому... Сума не дуже велика, виходить, не дуже велика, але якщо порахувати, у кожного є калькулятор, близько там 40 тисяч мешканців, так, міста Южне, чи ні? Ну, трохи більше. От. Ну, якщо кожен там, в день там, 2 літра води випиває, хоча по одній криці, тому можемо якийсь результат мати. А влітку то ще більше, тому є куди йти. Тому, южненці, звертаємося до вас. Будьте соціально активними, будьте, як то кажуть, чуйними. І дійсно, у кожного є пластикова пляшечка, не полініться відкрути цю кришечку і закинути її у контейнер. Насправді так буде простіше, і ми можемо допомогти. Я нагадаю, що ми говоримо зараз з Дмитром Огородніковим, це автор програми «Бюджет участі 2019 року». Його проект знаходиться під номером 10 і називається «Друге серце». Ви можете проголосувати, у нас залишилося на голосування ще 6 днів і 6 годин залишилося до кінця голосування. Ви можете віддати свій голос одразу за 3 проекти. Тобто не один, а за 3 проекти проголосувати. Зробити це можна 2 способами, або через ID-банкінг, або за допомогою скану, або фото, це теж підходить, паспорту, паспортних даних. Не, я думаю, до речі, паспортні дані під час збору 20 підписів – це була проблема, а вже зараз, коли потрібно голосувати, стикаєтеся з такою ситуацією? Тому постійно. Як це велика проблема, тому що більш молоде покоління, це без проблем, це просто навіть не треба комп'ютер, просто з телефону ти сфотографував той паспорт, і з телефону навіть зразу вже зайшов, то, ну, 10 хвилин. Але лінується, просто лінується. Я ввечері, я зайнятий, я на роботі, щось в мене не так. Ну, от, це якщо ти от, працюєш з кожним, то так, вони це при тобі там роблять. От, а так, ну, може, забув, а в мене ще є час, там, ну, таке. От, а більш покоління такого поважного віку, то їм, ну, трошки складніше, це треба до них іти, розмовляти, це десь 15 хвилин розказувати, на що воно тобі треба, і так далі. А, і навіть і добре розказав все, дайте, будь ласка, паспорт. Ні. Тому це, ну, от з цим, так, є складнощі, але, ну, думаю, може, там, через рік, через 2 люди вже зрозуміють, як, що. Поки що це, ну, це складно. Скільки вистачає от такого ентузіазму на сьогоднішній день, от на якому рівні? Тобто це з моменту голосування скільки місяць, так? 3 тижні, здається, давалося, чи трошки більше? 4 тижні. І це ж, ну, дійсно, потрібно було... Проголосуйте. Ну, наскільки вистачає у цього повторювання, щоб... Ну, поки запал ще є. Але все ж таки 49 голосів, а залишилося 6 днів. Які рішучі кроки активні будете приймати? Ну так, є реклама, ну як не реклама, як презентація проєкту. І в Фейсбуці є там 2 фотографії там, з місцем я розташов. І от отака в мене є, от, можемо показати. Ми можемо теж глядачам, ось така. Тобто отака от. Я їх розклеював по-южному, розповідав. От зараз я тут, все теж як така рекламка. Так. От. Тому, ну, біля кожного під'їзду все рідно люди йдуть додому, так, вони дивляться там на стінку того оголошення. От, бачать і так далі. Ну, я ж кажу, що а хтось зайнятий, а хтось, може, потім зайде туди, а треба зареєструватися на тому сайті. І там ще така дуже цікава річ, що коли обираєте місце там, проживання, там система, там декілька городів, місто по Україні, яка в тих системах. І там місто Южне – це Кіровоградська область. Серйозно? От, а в нас Южно є.
Тому, якщо обирають Южне, воно їх не пропускає далі, тому що це, ну, ви не є мешканці міста. Ага, ну, у мене, принаймні, вибрано місто Южне на місто Южне, так, на екрані. Я голосував, мені от вибуло от саме таке. Ага, тобто треба звертати увагу на такі так, моменти. Треба звертати увагу, Одеська що... область, так, Одеська область, це от, ну, така головна річ. І там багато людей пишуть старі адреси, такі як там Леніна, там, ну, нема таких же адрес. От. Тому, ну, я ж кажу, що от тут є складності такі. Тобто потрібно бути уважним, уважно звертати увагу на місто і про адреси не забувати. Як зустрічали ваш проєкт на комісії, коли потрібно було презентувати його і вирішувалося, чи прийде, чи не прийде він? Я навіть не очікував такої реакції. Тобто за мій проєкт говорили інші автори, казали, так, ми знаємо, так, це добре, давайте, щоб він прийшов, там і сама комісія така була. От, без проблем зовсім. Потім ми підходили, хтось один телефон дав, хтось інший, там, і знизу там розмовляли. Тобто підтримка була. От, не щоб люди підтримували, а не. Я ж кажу, якщо з кожним розмовляти, то так, всі згодні. От. А якщо от масово так, то ні. Це, ну, я ж кажу, що не, якщо це стосувалося б кожного, що він бачив, де, що і так далі, то так, вони б голосували. А ну так, я не знаю. Це повинен кожен для себе вирішити. Або він викидає сміття, або він щось хоче зробити краще. Або це сміття йде на користь. У вас є декілька хвилин, ви можете представити свій проєкт коротко і запропонувати людям проголосувати саме за нього. Тобто ви називаєте номер проєкту і чому голосувати потрібно. Угу. Проєкт номер 10, друге серце, арт-об'єкт, який буде виконувати декілька функцій. Будь ласка, долучайтеся, голосуйте. Тому що в мене от на тих баклажках навіть, яких я розставляю по місту, написано, що не викидайте це сміття, бо це може врятувати комусь життя. Тому не треба цього робити. Якщо хтось хоче допомогти або фізично, то там, або якось інформативно, будь ласка, знаходьте, пишіть на Фейсбуці, я кожного відповім. Ваша користь, ну, дуже важлива, тому що одному це, ну, це накладно просто робити. Якщо хтось хоче там допомогти ці кришки повідкручувати, когось є вільний час, будь ласка, теж дзвоніть, я вам дам номер тої людини. Приходьте, допомагайте, там нічого такого важкого немає, тільки торкавиці треба мати і все. У мене на останок ще таке запитання виникло. Якщо не вдасться проєкту пройти, ну, мало там станеться якась ситуація, так і набере він там цих голосів необхідних або далі не пройде, все одно ви бачите можливість, як можна реалізувати цей проєкт, але вже, ну, якимось іншим чином? Є ідея. Ідея є, але, ну, мені б хотілося, щоб... Щоб він прийшов таким чином, так? Так, так. Це, ну, проєкт для людей. Тобто, в першу чергу, навіть не через гроші бюджетні, а за рахунок того, що люди проголосують, ви зрозумієте, так? Так. От це головна мета була, щоб люди зрозуміли, що на що це треба, і це треба кожному, так? Оце є головна мета була. Тобто, ну, я ж кажу, там дуже такі невеликі кошти, щоб їх кудись там щось робити з ним. Це для людей. Тому що у нас час дуже складний, оця людяність, вона дуже потрібна. І це якраз от допоможе, як на мою думку. Я вам дуже дякую за розмову. Нагадаю, це був Дмитро Огородніков, автор проєкту номер 10 «Друге серце» Южненці. Голосуйте за проєкт номер 10. Будьте сердечними. Насправді у мене аж...
таке відчуття зараз. Мені здається, приду додому і всі кришки повідкручую і піду віднесу. Я вам дуже дякую за розмову. Насправді, наші глядачі зараз можуть переглянути невеликий сюжет, який, в якому йдеться власне про проєкт «Друге серце» і про ще один проєкт. А після цієї паузи невеликої ми повернемося у студію і познайомимо вас з наступним нашим гостем. Бюджет участі за 2019 рік – це вже друга програма, яка реалізується в Южному. На відміну від першої, де було зараховано 7 проєктів, в цій на голосування представлено 10. Автор проєкту «Друге серце» Дмитро Огородніков займається в Южному збором пластикових кришок. Він пропонує встановити в Южному масштабний контейнер у вигляді серця для їх збору. Вилучені кошти від переробки пластику будуть направлятись у фонди для допомоги інвалідам у протезуванні. Кошторис проєкту – 139 773 гривні. Активіст переслідує дві цілі – екологічну та благодійну. В процесі вже доробки проєкту родився новий проєкт, більш дорогостоящий, більш, я б сказав, навіть арт-об'єкт, такий там дві руки железні посередині серця. Тобто, він і як арт-об'єкт, і як, можна так сказати, утилізаційний об'єкт, і третє, звісно, це благотворительність. Всі ці кришки йдуть на благодійність. Тобто вони здаються, потім на перерабатывающий завод перечисляє гроші непосредственно фонду, а фонд вже перечисляє гроші людям, які непосредственно нуждаються. Серед поданих проєктів – Южненський вуличний малюнок, автори Олександр Голубів та Олена Сметаннікова. Жінка є головою ОСББ по вулиці Новобілярській, 24. Трансформаторну підстанцію, що поряд, пропонує розмалювати муралами. Для прикладу, автори наводять підстанцію по вулиці Іванова. Кошторис проєкту – 60 тисяч гривень. Первый уличный рисунок я увидела в городе Одессе. Там все трансформаторные подстанции облагорожены рисунками художниками-муралистов. Это придает эстетический вид. Как мне объяснили специалисты вот этой художественной галереи, они посмотрели, сказали, штукатурные работы не нужны, там будет грунтовка нанесена и сверху грунтовки рисунок. Рисунок они представили, им были предоставлены фотографии близлежащих домов, бойлерной, и чтобы вписался как-то этот рисунок в интерьер близлежащих домов, были представлены рисунки. Скорее всего, сейчас вот в проекте, там в таком вот, скажем, в стиле Прованс. Проекти знаходяться на голосуванні на офіційному сайті міста. Віддати свій голос южненці зможуть до 30 вересня. Для цього необхідно зареєструватися на сайті і бути жителем Южного. Аби проект реалізувати, він має набрати 100 голосів.